Складний дуже ранок, дійсно не хочеться казати навіть доброго ранку, тому слава Україні. Розкажи, будь ласка, як зараз триває ситуація у Харкові, як харків'яни оговтуються і якою була ця ніч для вас? Героям слава, дійсно, зараз харків'яни в роботі, не просто зараз, самої ночі, якщо ми говоримо про екстрені служби, щойно стало на вулиці трошки світліше, то і комунальні служби приступили до залагодження всіх наслідків. От як ви вище перелічили ті об'єкти, по яким були росіяни, ну, я навіть не можу назвати їх об'єктами. Це житловий будинок 12-поверховий, це сухий фонтан, який цього літа кілька разів вмикали, і це ставало просто шаленим святом для містян, які просто сумують за звичайними такими побутовими міськими речами. І це дитячий супермаркет біля підземки, там серйозно пошкоджені вхідні групи. Я почну розповідь з 12-поверхівки, бо це велика така операція з порятунку була людей. Також, як ви зазначили, 25 людей були поранені, з них маленька дитина, 3-місячне немовля, і шестеро людей лишаються в лікарнях. Сподіваюся, протягом сьогоднішнього дня, можливо, навіть когось зранку вже випустять, тому що здебільшого легкі травми, але все одно це ж осколки, це ж поранення склом. Ви бачите, як виглядає ця 12-поверхівка, і перші 3 поверхи дуже сильно постраждали, а ще дуже багато вікон і будинків навколо, вони також пошкоджені, зруйновані. Тому знадобилося хоча б на ніч евакуація людей, хтось їхав до друзів, хтось в найближче укриття до метрополітену, до шкільних закладів також, зазвичай, можна переходити, коли таке стається вночі. Ви бачите, як виглядають квартири колишні. Дуже хочеться вірити, що їх вдасться полагодити швидше, тому що, на щастя, тут не було великої пожежі, як буває часто від прильотів, але оця операція з порятунку, на ній особливо хочу наголосити. Медики, поліція, волонтери організації, які теж залучаються, кінологи з своїми собаками, які приїжджають шукати людей. Це знадобилося максимум зусиль, щоб виводити людей. Ви бачите, як виглядає от звичайнісінький під'їзд. В такому ж стані і квартири на кількох поверхах людей просто довелося виводити, виносити. Там дуже багато людей літніх, маломобільних людей, відповідно. І от вчора, коли тільки отримали інформацію, що знову постраждав житловий будинок, і що є заблоковані люди, це розуміння, що операція має просто тривати за лічені хвилини пройти. Тому ще раз щиро дякую всім, хто брав у ній участь. Це герої, це небайдужі люди, це сильні дуже люди, які ризикують собою. Я окремо хочу сказати про ризик, бо вчора знову лунала ракетна небезпека, і всім, хто міг лишити місце порятунку людей, довелося бігти до найближчого метрополітену, до укриття і нести людей, допомагати людям, вести людей. Ви бачите, от просто в хатньому одягу, як з вечора людина була, ночувала, так і в тому ж одязі мушена була просто бігти від дому, бо була загроза повторного удару. Я пропоную подивитися ще кілька кадрів цієї операції з порятунку і коментар харківського міського голови, трошки загальніший, про ті пошкодження, які були станом на ніч. Андрюш, страху сверху. Держите мене за спину, я вам подниму ногу. Давайте, я вас держу. Держите за спину, вам Що стосується руйнації, то хочу сказати, що декілька квартир зруйновано, вхідна група зруйнована, постраждав один під'їзд, і в інших під'їздах абсолютно усіх вибито вікна, тому зараз вже тут знаходяться комунальні наші служби, ми зараз відключили водопостачання, енергозабезпечення цього будинку, будемо максимально зберігати тепло, будемо зашивати контори, будемо евакуювати людей, бо дуже багато людей, які перебували під час обстрілу. І якщо про спальний район, от ми побачили його, то зараз ми бачимо, я знаходжуся в центральній частині Харкова. По центру прийшлося одразу 2 удари. Перший, як ми говорили раніше, прийшовся по дитячому супермаркету біля нього. І дуже сильно пошкоджені входи в одну зі станцій підземки. Там
ведуться з самого ранку роботи. Трошки пізніше стане відомо, скільки знадобиться часу на це. Головне, що з цієї локації, на щастя, не надходило звернень про поранення, про те, що якісь люди постраждали. І ще центральна частина, знову біля Держпрому, постраждав, повторюся, сухий фонтан. Називають цю локацію, тому що вже міський голова і керівництво різних рівнів, так, міста області вже називали ці об'єкти. Пошкоджено, на жаль, знову освітній заклад, в якому тільки нещодавно міжнародні, в тому числі організації, суттєво допомагали з встановленням вікон, з відновленням, але тепер ми маємо там нові руйнації. І ви теж бачите позаду мене новорічну інсталяцію. Ще вчора її не було, тільки от вчорашній день, як її монтувати почали, їй теж трошки дісталося, пошкодження невеличкі, але сподіваюся, що після залагодження все це прийде в норму, що тут говорити ж недовго, чи це чи ні неможливо. Ми розуміємо, що обстріли можуть бути будь-де, на жаль, ніхто і ніщо від цього не застрахований. Але попри все, хочеться хоча б трошки якогось свята, навіть в прифронтових містах. Я думаю, мене зрозуміють глядачі правильно. І ще раз наголосити хочу, що зараз тривають активні роботи на місцях влучання, тому в різних локаціях. Не можна говорити, де саме, бо це, знову ж таки, на жаль, мішень. Але хочу сказати окремо, що харківські журналісти буквально от днями підняли питання. Через це питання я хочу таке невеличке звернення до наших глядачів, в тому числі, зробити. Це оці безпекові інформаційні години, під час яких не варто викладати в соціальні мережі, відправляти там телеграм-каналам, якимось чатам, навіть своїм місцевим, районним, квартальним чатам, не відправляти фотографії, тому що це може бути опубліковано кимось, і це наразить на небезпеку людей, які саме в цей час працюють на місці прильоту. Тому 3 години, будь ласка, утримайтеся, якщо це навіть житловий будинок, якщо це навіть сквер, то не варто викладати. І зараз готується від медійників певний такий лист, звернення, яке буде направлено до різних офіційних структур з проханням, але маю можливість, щоб просто звернутися до містян, щоб це теж не робили. І зараз ви чуєте, в Харкові, на жаль, чергова повітряна тривога, тому я думаю, зараз трошки місто спустішає, хто може залишити роботу, вони спустяться до укриттів. Аня, дякую дуже за такий детальний виклад інформації, за те, що розповіла про ситуацію в Харкові. Харків демонструє, показує дивовижні приклади стійкості. Ми всіма думками і серцями з харків'янами сьогодні, оскільки пролунала повітряна тривога, відпускаємо тебе і дякуємо дуже за це включення і за роботу. Анна Черненко була разом із нами на зв'язку. І буквально щойно у Харкові, ми чуємо, знову відновилися сигнали повітряної тривоги. Отже, існує загроза нової атаки по місту, хоча цих атак вночі, цієї ночі було декілька. Нагадаю, що бомби російські керовані влучили в 12-поверховий будинок на Салтівці. І там рятували людей. На щастя, обійшлося без загиблих, але є більше 20 поранених, в тому числі діти. І також бомби влучили і в супермаркет в центральній частині міста. Зруйнували входи до метро, поблизу Держпрому ще одне влучання. Тобто Харків росіяни бомбардують і далі, регулярно, постійно. І, на жаль, бачимо, цей терор продовжується і в ці хвилини. Зараз пролунали сигнали тривоги у регіоні і в місті. Як повідомляють наші військові, значить, цієї ночі було збито над Україною 62 ворожих БПЛА типу «Шахед» 136-131 і 4 ракети авіаційні керовані Х-59-69. Це те, що вдалося знищити. Ворог атакував Україну, ще почав свою атаку вчора з 18-ї години вечора 7 листопада, і атака ця тривала, то навіть і триває до теперішнього моменту. Зараз бачимо, що в Полтавській, Сумській, Черкаській областях все ще не знято повітряну тривогу, досі відбої не прозвучали, тобто полювання на шахеди продовжується. Але загалом ми бачимо, що 92 шахеди росіяни запустили, з них 32 було знищено безпосередньо якраз вогневим ураженням. Шахеди запускали росіяни із Курська, Приморсько-Ахтарська, Краснодарського краю, Орла, Орловська область, з мису Чауда, окупованого Криму, і також за
завдано ударів тактичної авіації керованими авіабомбами по Харківщині і Сумщині, як повідомляють наші повітряні сили. Я додам до цього, що вчора ще жахливий удар КАБами було нанесено по Запоріжжю, де, на жаль, загинули люди, і близько 40 людей ще було поранено. Там ситуація дуже тяжка. Отже, крім Запоріжжя, бачимо, що Сумщина і Харківщина теж були бомбардовані, атаковані бомбами з боку російської тактичної авіації. Отже, станом на 9 ранку сьогоднішнього дня вже підтверджено збиття 4 керованих авіаційних ракет російських. Тип їх ми називали. Це Х-59, 69 і 62 ворожих БПЛА, які було збито в Одеській, Миколаївській, Київській, Сумській, Харківській, Полтавській, Кіровоградській, Житомирській, Чернігівській, а також Дніпропетровській, Хмельницькій, Івано-Франківській областях. Тобто дрони долетіли до західних регіонів країни, до Хмельниччини, до Івано-Франківщини, і там їх теж збивали. Ще 26 ворожих безпілотників були локаційно втрачені, отже, знищені або ж знешкоджені, правильніше сказати, засобами радіоелектронної боротьби. Ну, це означає, що лише 4 безпілотники не були знищені або ліквідовані в той чи інший спосіб. Отже, 62 безпосередньо вогневим ураженням збито, 26 було засобами РЕБ ліквідовано і локаційно втрачено. Внаслідок нічної російської атаки, як повідомляють наші повітряні сили, є зафіксовано постраждалих і пошкодження будинків і майна мирних мешканців на Одещині, на Харківщині, в Сумській і Хмельницькій областях. Не йдеться тут про Київщину, хоча ми бачили від місцевої влади і від служби з надзвичайних ситуацій кадри з Київщини, де, очевидно, швидше за все в районі Василькова, оскільки була інформація про ракетний удар по Василькову вночі, але точно це Київська область, теж бачимо зафіксовано завдану матеріальну шкоду і також поранених людей. Їм надавали допомогу, 4 людям принаймні надавали медичну допомогу. Бачимо, що атаковано, швидше за все, було якийсь логістичний об'єкт, бо поруч бачимо вантажівки, які стоять. Ну, але це лише здогадки, нема деталізації, уточнення від місцевої влади, що саме на Київщині росіяни обстріляли. Тож додаємо і цю інформацію, фактично доповнюємо нею звіт наших повітряних сил. Серед приємних новин, ну так, аби власне у нас був баланс того, що в нас відбувалося цієї ночі вчора звечора, є повідомлення про збиття російського гелікоптера К-52, про це повідомили самі російські Z-блогери, які пишуть про авіацію, зокрема, Файтербомбер пише про те, що загинув командир гелікоптера К-52, відповідно, борт розбився, а штурман зумів катапультуватися і, значить, вижив в ході цього інциденту. Власне, чи підбили цей літаючий алігатор, так, як його називають росіяни, із ПЗРК або з якогось іншого зенітного ракетного засобу українські війська, чи якісь інші причини призвели до падіння цього гелікоптера і, значить, загибелі його командира, ми не знаємо наразі, але принаймні з 2 російських джерел, які пишуть про авіацію, підтверджено випадок знищення цього борта і загибель його командира, що є відповідно позитивною інформацією. Ну і також українські безпілотники цієї ночі атакували саратовський НПЗ. Це теж важлива інформація. НПЗ якийсь час не атакували українські дрони, тобто впродовж останніх місяців не було інформації про те, що наші безпілотники атакують саме нафтопереробні заводи. Але це сталося цієї ночі, і до саратовського НПЗ долетіли українські безпілотники. Там було зафіксовано пожежу, такий факел дуже помітний на великій відстані здійснявся вогню факел над цим заводом. І от місцеві мешканці пишуть, що завод горить. Наскільки серйозно він ушкоджений, зрозуміємо згодом. Можливо, з'явиться якийсь коментар неофіційний, скажімо так, від українських спецслужб із приводу цієї інформації. Завод доволі серйозний, великий об'єкт промисловий, входить до структури Роснефті і переробляє на рік 7 мільйонів тонн нафтопродуктів, нафти, тому це може бути відчутний удар по російських можливостях і експортувати нафтопродукти, і виробляти їх на внутрішній ринок.